У Рівному декомунізували монументальний комплекс на пагорбі Слави. Працівники комунальних служб міста демонтували спочатку барельєф, а затим фігури радянських солдатів. Уламки ми віддали на лабораторію для того, щоб все-таки здати його на металобрухт. І за ті кошти, які отримав, наприклад, Трест, ми хочемо придбати дрони і передати нашим військовим. Що стосується самої стіни, вона відновиться буде в такому самому орієнтовному кольорі, як вона зараз є. Плануємо зробити там колись музей. Я думаю, цей музей буде після перемоги. І так само цей монумент ми з відновом, наприклад, робимо для наших героїв. Трест зеленого господарства є балансоутримувачем парку Слави. І, ну, звичайно, що під час демонтажу цих пам'ятників нас залучили як балансоутримувачів. Також ми надали свою техніку в кількості 2 одиниць і 4 працівника допомагали виконувати ці роботи. Пошкодили газон, пошкодили кущі. Коли пройде, закінчиться процес демонтажу, вивезення і цього всього, ми приведемо його в порядок, відновимо зруйнований газон, підсадимо якісь зелені насадження, можливо, квіти висадимо. Ну, думаємо над цим питанням, що тут зробити. Монумент вічної слави був останнім скульптурно-архітектурним комплексом у Рівному, який підпадав під закон про декомунізацію та дерадянізацію. Більше на балансі міста пам'яток, що містять радянську символіку, немає, повідомив Віктор Шакерзян. Те, що стояло у нас на балансі, ми все повністю прибрали. Це сьогодні цей останній цей монумент. Цей пам'ятник відкривали недобудованим, розповідає місцевий історик та краєзнавець Микола Бендюк. З його слів, в часи Радянського Союзу під монументом планували зробити музей так званої Великої Вітчизняної війни. Втім, через відсутність грошей його не облаштували. Приміщення пустувало, а торік Микола Бендюк разом із знайомим Олександром Гребенюком ініціювали там створення музейного простору. Він морально заважав, тому що цей монумент – це радянська історія, яка повинна була забратися. Там є музейний простір. Яким він буде, той музей, невідомо. Ми декілька концепцій пропонували міській владі. Нагадаємо, монумент вічної слави створили у 1985 році. Він включав 48-метровий обеліск з червоного граніту, 8-метрову скульптуру 2 партизанів та дівчинки, а також 3-метровий барельєф з 18 фігур, серед яких партизани та радянські солдати. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.